Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У Рівненському районі під колесами легковика загинув пішохід. Аварія сталася 5 листопада ввечері поблизу села Малий Шпаків. 58-річний водій автомобіля Volkswagen Passat збив 55-річного місцевого жителя, який, за словами кермувальника, раптово вийшов на дорогу у недозволеному місці. Чоловік загинув на місці. Водій був тверезий, сам викликав швидку та поліцію. Розслідування нині триває за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинили загибель людини. На Рівненщині поліцейські затримали чоловіка, який поранив ножем свого батька. Подія сталася 4 листопада у селі Переброди під час побутового конфлікту між 31-річним сином та 60-річним батьком. Зловмисник ударив чоловіка ножем у груди. Потерпілого госпіталізували, а нападника, який раніше мав судимість за крадіжки, затримали. Тепер йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Підозрюваного у вбивстві 2 людей на Сарненщині взяли під варту. Суд обрав 43-річному чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі він перебуває під конвоєм у спеціалізованій палаті медзакладу. За даними слідства, у селі Глушиця під час застілля чоловік убив жінку та її брата, після чого намагався вчинити самогубство. За скоєне йому загрожує до 15 років або довічне ув'язнення. Перед судом постане житель Сарненщини, який передав мотоцикл неповнолітній дівчині, що спричинило тяжку ДТП. Подія сталася торік у липні у селі Тинне. 28-річний чоловік дозволив керувати своїм мотоциклом 15-річній дівчині, хоча знав, що вона не мала права керування. Слідство нині завершено. Обвинувальний акт скерували до суду. Чоловіку інкримінують допуск до керування транспортом особи без відповідного права. Жительку Старокостянтинова взяли під варту за системне порушення судової заборони керувати авто. 21-річна жінка неодноразово сідала за кермо, хоча суд позбавив її права керування на 10 років. За декілька років поліція склала на неї близько 20 протоколів за їзду без посвідчення та в нетверезому стані. Навесні її вже притягували до кримінальної відповідальності, однак вона продовжила порушення. Тепер її підозрюють у невиконанні судового рішення, за що загрожує покарання за статтею 382 Кримінального кодексу. Кіберполіція попереджає про нову схему шахрайства з фейковими штрафами від імені МВС. Громадянам розсилають повідомлення про нібито блокування комп'ютера та вимагають сплатити штраф через посилання або QR-код. У МВС наголошують, що такі повідомлення – це фейк. Справжні штрафи можна перевірити лише через офіційні ресурси. Кіберполіція закликає не переходити за підозрілими посиланнями і не вводити банківські дані, а у разі втрати коштів повідомляти про це через сайт kyberpolice.gov.ua. В Острозькій багатопрофільній лікарні відкрили вікно життя – місце, де батьки можуть анонімно залишити новонароджену дитину. Воно почало працювати з 1 листопада. Після відкриття дверцят персонал відразу ж отримує сигнал та надає малюку допомогу. Ініціатива має запобігти випадку залишення дітей у небезпечних умовах та гарантувати право кожного немовляти на життя та безпеку. До 15 листопада триває прийом заявок на участь у програмі «Пакунок школяра». Родини першокласників можуть отримати 5 тисяч гривень від держави на одяг, взуття, канцелярію чи книги. Подати заяву можна онлайн у застосунку «Дія» або особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду України. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. На цьому у мене всі новини. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас прогноз погоди та ще багато цікавого. Залишайтеся разом з нами на Радіо Респект.